Та там... Не бійся, не бійся, там нормальний лід. А ну давай, пробуй, який там лід, Діма. Нормальний? Бо я прошлий раз покупався. Єлі виліз, на спині вилазив. Нормально. Нормальний? Ну... Да, потікає, як би, з одного удара. Ну, ну глибоко. Тримаєш, тримає. Привіт, друзі! Привіт! Нарешті, банда, нарешті вибрались на рибалочку, та ще і з Дімою. І з Дімою Лємішем, пам'ятаєте? Привіт. Дві неділі не був на рибалці. Ні, за дві неділі раз я виїжджав, і то провалився, покупався, єлі виліз, на спині виліз у цьому, у бафтовському костюмчику, помирав свого костюмчика, але даже води не набрав, хоча так по пояс провалився, блін, ну хоч би цього саме. Коротше, народ, йдемо зараз на річку, Діма там спереді, воно де десь там тюкає льод. Будемо ставити жерлички, будемо шукати хижака, може якась щука, може якийсь судак. А, Діма, ти що мене збиваєш? Йо-моє, коротше, йдемо, зараз побачимо, що воно буде. Ще темно. Ех, блін, ах, як же хочеться порибачити. Нема часу, народ, просто нема часу зараз на ці рибалки. Зараз є першочергові задачі з допомогою для наших пацанів. Так що не до рибалок поки було. Але ж всі просять, просять, пасики просять, Міхалич, давай відео. Ідемо, будемо пробувати знімати. Ну що, перша дурочка, перша дурочка. Ого, та тут нормальний лід, йомаю, такий сантиметрів вже, мабуть, такий, ну, 10 як мінімум. Дімон теж бігає там, розбурюється. А я хочу... Я хочу поставити штук 5 жерличок. Поки що направлення, мабуть, судачок. Жахнувся жерличок. І будемо тоді бігати на балансірчики, на бокоплави, на різні. Шукати судачка. Оп, в мене є маленькі карасики, чебурасики. Маленькі тройнічки на моїх жерличах стоять. Опана. Оп. Так, друзі, ну жерлички ви пам'ятаєте, мої, да, це прогмонтаж, їх зараз немає у виробництві, виробництво прогмонтажу, розбомбили орки, падлюки. Коротше, як зроблена жерличка? Значить, жерлички в мене, леска стоїть 0,35, от коричнева це джексонська, 0,35 мм, і є, вон там жовтенька, така флюоресцентна, то ця 0,41 мм. Флюрокарбонові поводки я використовую, 0,5 мм флюрокарбоновий поводочок і 10-й номер тройнічки гюрзовських, двох видів. Опс, зараз покажу, які шикарніші, які мені саме більше зайшли тройнічки. О, ось назва. Малюйте, бачите, 10-й номер, то торнадо називається. Вони такі вигнуті, як, типу, як самозасікаючіся. Дивіться, бачите, вони по сторонах, крючки в сторону вигнуті. Бачили як? І риба як не візьме, вона повинна засікатись набагато краще, ніж на звичайні тройники. Ага. Ну, гюрза рулить, гюрза і кольорові тройнічки, ви ж теж пам'ятаєте. Ну, потім покажу вам. Оранжеві, там, червоні, салатові. Самі поводки у мене не менше як 50 см, 50-70 см. Так, міряємо глибину. Я глибину міряю таким грузиком, прищепкою з пластмасова і джиголовка Юрчика, Юрчика Петраша, блін. Опана! Люди є, що і без цього міряють, кажуть, на що нам, ми, нам хватає і грузика. Ну, мені так зручніше. Кожний по-своєму все робить. Опа! А я роблю, я показую, як роблю я. Поїхали! Тут десь глибина така приблизно метрів 3. Я тут рибачив осінню, судачки вловив. О, є дно. І я від дна, якщо на судачка можна там раз оборот, ну давайте два оборота. На щуку то я 2-3 роблю оберта, катушечки піднімаю одна. О, є таке. І чіпляємо карасика. А ну, карасики маленькі. Чебурасики, ось якийсь, взагалі, як з Бухенвальда. Худий, довгий, головатий, бачили, який? Страшний який. І так само, як і на щуку, його так раз під спинку. О, бімба!
Ну давай, друже, іди по судаків, по щуку, по сомів, тут і сомі, щука є. Опана. Ну в цьому місті більше було судака. Давай. Все. За рибкою. Лови там нам здорових-здорових риб. Нам рибка зараз, ой, як потрібна, ой, потрібна. Так, все. Тормози знімаємо. Чікс. Перша є. І так зараз 5 штучок поставимо, хай стає. Поставив я 4 жерлички. Бігаємо з Дімою, шукаємо. Судачка, жерлички мовчать. Судачок мовчить. Зараз, мабуть, жерлиці тут доставимо, а самі підемо далі по річці шукати. І, між іншим, друзі, каже Діма, що в нього в магазині Терафіш, кому потрібно, то жерлиці є. Сказав, що штук 100 там у нього є жерличок. Так що оставлю вам силочки на жерлиці. А про монтаж вже все розпродав. Коротше, народ, там ніфіга. Ідемо з Дімою по річці, йдемо шукати рибу. Діма, риба буде чи ні? Бо Діма взагалі везучий до риби, а тут, понімаєш, не клює. Що за фігня, Діму? Тут ось вже рибаків знайшли, щось сидять тут дергають. Зараз підійдемо до них, попитаємо, що там. Жерлиці стоять мертвим грузом. Отака зимова рибалка. Погуляємо, побродимо, походимо. Ну, дасть Бог, може щось знайдемо. Добрий день! О, то ви прямо з двох рук, нічого собі! Ну правильно, що ж і одна рука буде зазря. І що воно? Кончики такі маленькі, парочки. А що тут окунь проскакує, да? Що я так целенаправлено? Проскакує. Поки нічого не хоче. Ясно. Що там, Діма, клює? Ні. Зараз я зі свого любимого бокоплавчика як завалю. О, друзі, те, що я вам казав, все, бачите, гірзовські такі оранжеві тройнички. Ох, вони працювали. І мій любимий бокоплав. Тут у нас корчик на дні. Начебто показало там якусь рибку. Зараз попробуємо її піймати. Так, ну давай. Якщо не зацепимося. А то ходили, люди теж кажуть, бачите, що нічого, з двох рук ловлять. Але щось не сильно. І пішли вони десь далі. О, є дно. Ну, ловись, рибка, велика. Ну, давай вже, ловись, рибка. Велика і маленька, ладно. Тільки велика не треба. Давай, люба, короче, лови що-небудь. Диви, блін, і я вже, мабуть, встряв. Упало десь неудачно. Коротше, банда, з Дімою ми почмокали пройшлий раз, блін. Тепер поміняв я напарника, знайомився. Коля, дружбан, теж дивіться, який гарненький, в гарненькому костюмчику. Коротше, Коля запропонував рибалку по затоках річки Дніпро. І ми тут розставили он, жерлички, видно вам? Жерлички, ми тут не самі, народу, лід, дуже поганий лід, і де можна розставитися, ставимо усі разом, вон хлопці бігають. Тобто і наші жерлички, і не наші, все в перемішку, в такому залівчику ось розставилися. Було два холостих вистріла, коротше, банда, ну все стараємося для вас, щоб для вас зняти ж якесь кіно, йолки-палки, блін. Коротше, будемо пробувати, будемо дивитися, що із цього вийде. А ми ще попробуємо ще на балансірчики, там на безмотилочки, подергай якогось окунчика. Так, да, Коля? Да. Веди нас, Сусанін, веди нас, герой.
Щас все буде. Щас все буде, буде, блін. Так, що тут наші жерлички? Ось дивіться, як гарненько в очереті поставили. Так, там десь далі, далі наша. Да, тут наша промонтаж, там не наша. Коротше, я ж кажу, тут стоять і наші, і не наші. Вон одна наша, одна не наша. В перемішку все, все в перемішку. О, пацани вон розставилися і вже бачили. О, правильно, перед рибалочкою. Да, пацани, махайте всім привіт. О, диви, заводять, зараз сковородочка, зараз буде все кипіч, кварчать, жаритись. Да, пацани, правильно, з цього потрібно починати. Професійних рибаків зразу видно, да? О, ви поляну несете прямо до нас, да? Так, коротше, що я скажу, совісті у нас зовсім немає. Можна приєднуватись, да? Звичайно. Діди Морози. Сили потратили, тепер треба підкріпитися. Ой, йо-моє, блін, це в нас, хотів сказати Білоцерківське, ні-ні, банда, це Васильківське сало, бачили яке, блін, хіба ж це сало, блін, там у цьому салі щось, чи у цьому м'ясі не видно сала. Диви, тільки поставили жариться, он диви, вистріл, і в нас там жерличка спрацювала. Так, спрацювала, але збило. І стоїть, нічого нікуди не тяне, і не круте, і не вертить. А ну, зараз ми її підіграємо. Буває, дуже часто спрацьовує, коли підігруєш. А ну, щука! Щука, давай клюй, собака. Що це таке, блін? П'ятий раз виїжджаю на рибалку і все прольоти. Що за непруха в цьому році? О, там карасик є. Вже я ж сюди підвів. Да. Карасик на місці. Ладно. Холоста собака. Так, Коля, наступний раз біжиш ти. Ти ж напарник, будемо по черзі бігати. Побачимо, хто з нас везучіший. Да, вже три холостих було. У нас маленький живчик і, мабуть, збиває, окунчики збивають. А може щучка маленька. А як сало пахне. Ох і пахне. Ох і пахне оте сало. А, там ще й ця картопелька пішла, да? Ай, блін. Банда, чуєте запах? Ох, і запах, як же ж воно пахне самого ранку. Зараз буде кльов. Відчуваю, буде кльов. Вистріл, диви, на глибині бахнуло. Між іншим, отам в очеретах, народ, отам в очеретах немає зовсім глибини. Ну, теж була покльовка. А тут у нас, мабуть, саме глибше. Тут метрів... Метрів три. Так, а ну, Кока, який ти у нас везунчик? Який ти у нас везучий? Диви, пацанів нема покльовок. У нас тут маленький живець, мабуть, за того в нас і клює. Попробуй, пограй там ним. Попідігруй йому. Ти так... Нема? Нема. А що, була щось? Щось було, наче в роті держав. О, а це тут найбільший живчик, так що, щоб сказати, що там на маленький клюнуло, що це воно таке? Ну, щось відчував, так? Відчував, так. Да, да. Хорошо, значить. Я поспішив. Треба було подождати, щоб заглотнув. Хто його знає? Роботка тільки тоді, коли їсти. Воно вже, так, да, спрацювало, так. Да. Людей більше і більше. Так, давай, Коля, давай. О, диви, на ту ж саму, так? Да? А ну, побігли. Мотає, да. Давай, Коля, йди, давай, будеш тягнути. Давай, Кока, це твоя недоловлена. Де мотає? Мотала. Мотала? Угу. Ух ти. Ну, може, вона там є. Давай. А я за катушку беру, підсікаю. Той. Раз і підсік. Це треба було за катушки підсікати. Ну, ну. Чи впреться чи ні? Та підсікай її там, що ти там. Є? Ні, нема. От, блін. Та що ж таке? І украла живчика. Кажи, Коля, побажання скажи. Побажання найкраще. Чого в нас риба не чіпляється? Риба не чіпляється, тому що давлення не на. Чуєш, це, мабуть, я такий везучий просто. Ну, шоста рибалка по льоду, і шоста рибалка поки що про льод. А он дивіться, пацани, он бачили, як роблять. Пацани, он правильно. Що ти, Коля? Знаєш, як кажуть, що поганий рибак – це той, який не може придумати отмазку, чого в нього сьогодні не клює. А, то я нормальний рибак, я риба.
свою отмазку, коротше, придумав нормально, да? Так? Ось що, дивіться сюди. Коли не клює риба, що мене часто запитують, що робити, коли не клює риба? Ану, розкажіть. Банда, розкажіть. Треба печарку висловити. Ні, ну ви ж скажіть, що ми ж алкогольні напітки не потребляємо, чисто сітро. Да? Ну моя жінка вас Ютуб дивиться. Та ти ж. Я сказав, що не буду пити. Ось, Михайлович, посидись. Коротше, а то ти ж не п'єш, що ви там, священа вода, так? Да? Хлопцям наливаю. Та ти кажи, священа вода, що ти палиш контору? Це ми водичку п'ємо, священа водичка, каже, п'ємо. Що, жінки твої так і скажемо. Як тебе звати? Сережа. Серий, коротше, не бухав. А жінку як звати? Да, закусити. Анастасія. Серий не бухав. Подивіться на його чесні очі. Він не бухав, ні. І не закусував. Дивіться, як парує. Ах, блін. Зато в нас весела компанія, блін. Все добре і хорошо, да? Буде. Саме головне перемоги всім. Коля одну зловив кіла на три. Тренер дві штучки. А скільки Михайлович зловив? Штук 6. Ну 6 кілушних. Михайлович, Вові передайте привіт. По телефону дав. Вова, тобі привіт. Да. Ловим тут щуку десятками. Хай. На кожного. Ну таке, ну Зайка зловив дві штуки, такі кіла по два. Серій, а ну кажи, що ти хотів сказати. Да, ми ж Анастасії сказали, що ти, Серій, ні в одному влазу. Да. Як там, ні каплі в рот, ні сантиметра цього самого. Ну як говориться, не на камеру сказати. Не на камеру, ні. Ради всіх бачить. Слухай за мир, за спокій. Пирога послухай. Да ще по одній. Да на цьому прекрасному льоду 20 сантиметрів. Щоб ми, хлопчики, ще збиралися, жерлички ставили, щоб окунці клювали. Щоб зайка на коньках катався, і щоб в нас все було добре. За жерлицями. Ура! Дай Боже, за все добре. Вова, ти з нами, Вова. А саме головне, щоб скоріше настала наша перемога. Друзі, і ви ж пам'ятаєте, що від кожного з нас залежить ця перемога. Нас тут мастер спорту бачили, блін? Банда, як потрібно щуколи? Сім чоловік чи вісім. Чувак, бачили, як коньки узув, каже, клюв сьогодні буде бешений. Треба коньки, щоб більше риби ловити. Не холодно. Чуть-чуть. П'ємо по 50. Та тобі. Тільки ось у нас побажання, і тут зразу у нас і вистріл. А ну, рибка, ну давай там. Ну прищепися ж ти вже, йовки-палки. Контент потрібен. Оп, а ти гадіна, бачили, як дьорнула? Собака, блін, і ні хрена. Але щоб ви не подумали, що в нас нема риби, риба в нас є. Ось одну пацани піймали. Ще саму ранку. Бачили, яка? Така, блін, до десятки. Не більше 10 кілограм, до десятки. Бачили, яка здоровенна? Ух, блін, така. Друзі, сьогодні 13 січня на вулиці, а ви ж пам'ятаєте, що у мене 18 січня день народження. І на свій день народження я хочу зібрати кошти, щоб купити повноприводний автомобіль для ЗСУ. На сьогоднішній день ми зібрали 17,5 тисяч гривень. Друзі, звертаюся до усіх небайдужих, до всіх, хто хоче, щоб скоріше настала наша перемога. Давайте піднажмемо і зберемо хоча б 3 тисячі доларів. 3 тисячі доларів – це скільки це? 120 тисяч гривень. Друзі, хто хоче поздоровити Михайловича з днем народження, я оставляю свою карточку під цим відео. Кидаємо туди денежку і карточку, і PayPal прикручую. Хто із-за кордону, кидайте денежку на PayPal. І за ці гроші ви поздоровите мене, мені буде приємно. І ми купимо автомобіль для наших захисників. Адже від кожного з нас, від кожної гривні залежить, як швидше настане ця перемога. Так що, друзі, я у вас вірю. Давайте піднажмемо, тут вже сталося все, ну ось. І я вам тоді зроблю отчет, скільки ми зібрали і що ми купили. Разом до перемоги, слава Україні, слава ЗСУ, слава нації. Давайте, піднажмемо і зберемо. Коротше, народ розходиться, діло до вечора. Пацани жерлички збирають. Все, пацани, гарного вечора. Гарного вечора, так, да. Ми тут з ночовкою будемо.
Коротше, друзі, така фігня. Знову зимове відео з льоду буде у нас, блін, без риби. Ну, під льодом ви ж рибку бачили. Буду викладати це відео, щоб допомогти ж нашим там пасикам напередку. Правильно, Коля? Правильно. Так що, друзі, слабо, але ми не опускаємо рук. Да, нічого, потрошку, я думаю, назбираємо. Правильно, друзі, назбираємо на авто. Давайте, піднажмемося. Поздоровимо Михайловича з днем народження і купимо автомобіль. І всі разом до перемоги. Така рибалочка. А рибалочка, думаю, риба в нас ще буде, блін. Дай Бог скоріше закінчити цю війну нашої перемоги. А потім усе в нас буде. Так що всім бажаю мирного неба над головою, якнайскорішої перемоги. Слава Україні, слава нації, слава ЗСУ, слава ЗСУ, слава нашим захисникам. Друзі, коротше, все буде Україна. Пока-пока. Пока-пока.